Навчання онлайн. Чому навчальний рік у школах Волочиської тергромади розпочнеться дистанційно? Обмінюють старі та отримують нові. Чи збільшилась кількість видачі водійських посвідчень під час воєнного часу? Три медзаклади Хмельниччини отримали нові цифрові рентген-апарати. Навчальний рік у школах Волочиської тергромади розпочнеться дистанційно. Таке рішення ухвалили на засіданні виконавчого комітету міської ради. Про це телефоном розповів міський голова Волочиської територіальної громади Костянтин Черниченко. Різні форми розглядали навчання і двозміну для молодших класів, але перед тим промоніторили, вивчили думку батьків, учнів стосовно їхнього бачення, в яких умовах з 1 вересня. І практично 80% батьків прийняли рішення і висловили таку думку позицію, що вони мають бажання навчання дітей дистанційної форми. За словами міського голови, у громаді 60% закладів освіти мають облаштовані сховища, які відповідають методичним рекомендаціям Міністерства освіти. У них вирішено розглянути можливість організації синхронної форми навчання, яка передбачає проведення паралельно очного навчання для дітей, чиї батьки віддають перевагу навчанню вживу, та онлайн для дітей, чиї батьки проти очного навчання. Доручено відділу освіти організувати, мовно кажучи, змішану форму навчання, які необхідні технічні засоби. Ми будемо розглядати можливість в тих закладах, де є укриття, очну форму змішану з дистанційною. Якщо, наприклад, з 20 учнів, 10 учнів батьки згідні при можливості, які укриття направляти, для них викладач буде проводити навчання, а 10 учнів, які батьки переживають за те, щоб відправити дітей до навчання, будуть в той час онлайн дистанційно проводити, також приймати участь в тих навчальних уроках. Як зазначив Костянтин Черниченко, головним пріоритетом наступного навчального року – безпека дітей. Спеціально створена комісія, додає чиновник, обстежила сховища, сформувала висновки про відповідність безпековим нормативам. Відповідно до заключень комісії, до переліку закладів освіти, в яких допустимо організувати синхронну форму навчання, увійшли 16 шкіл. Їх перелік ви зараз бачите на екрані. На війні проти військових Російської Федерації загинув воїн з Хмельницької області Василь Передерко. Про це розповів голова Кам'янець-Подільської районної ради Михайло Сімашкевич. Чоловік 1977 року народження, родом з села Жабинці Кам'янець-Подільського району. Спочатку повномасштабного наступу російських військ на територію України Василь брав участь у бойових діях. Загинув військовослужбовець в Донецькій області. Станом на 9 серпня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинуло 42 640 російських військових. Противник втратив 1817 танків та 4076 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 964 артилерійських систем та 261 реактивну систему залпового вогню. Від 24 лютого українськими військовими знищено 223 літаки, 193 гелікоптери та 185 крилатих ракет. За 167 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 15 кораблів та катерів. Перед тим, як я прийшов до школи, я не розумів, що таке машина. Я не знав, що таке, як це правильно сидіти за кермом. В автошколі мене навчили. 19-річний хмельничанин Микола Тітор успішно склав теоретичний і практичний іспити з водіння. Фотографується на своє перше водійське посвідчення, ставить підпис і отримує пластиковий документ. Кожної людини має бути посвідчення водія для виїзду з самого міста, до батьків їздити, до своїх рідних їздити, за кордон. Юнак отримав посвідчення, адаптоване до вимог Європейського Союзу, розповіла адміністраторка сервісного центру МВС у Хмельницькому Вероніка Ягринець. То це була затверджена постановою Кабінету міністрів України 844 від 16 вересня 2020 року. Змінився, більше таке очевидне, це колір, стали вони більш рожеві. Також додалися коди, тобто раніше воно продруковувалось, наприклад, окуляри, такі окуляри вони малювали. Зараз вже все йде по кодам, там автоматична коробка передач, в окулярах окремо окуляри, лінзи, група крові продруковується, але, в принципі, і на попередніх також це було. Обміняти старе посвідчення на нове прийшла до сервісного центру 75-річна Валентина Васильівна з Хмельницького. За кермом жінка з 1981 року, каже, запланувала поїздку за кордон, там без машини не обійтися. По-перше, нога поломана, треба менше ходити, більше їхати. Їздити. По-друге,
виїжджаю за кордон, а там без машини не можна. Там треба тільки з машиною. Тому вирішили зараз поміняти. Тут мені це не обов'язково було, бо всі магазини під боком, жила в центрі, а там трошки треба поїздити. Отримати водійське посвідчення, поновити його у зв'язку з втратою чи зміною прізвища та обміняти старе на нове – це найпоширеніші питання, з якими водії звертаються до сервісного центру, каже його адміністраторка Вероніка Ягринець. За її словами, процедура заміни документа зараз дещо спростилася. Для заміни посвідчення водія потрібен паспорт, код і посвідчення водія. Взагалі, якщо не враховувати зміни в законодавстві на період воєнного часу, щоб обов'язково була медична довідка. На період війни ми її не вимагаємо. У липні цього року посвідчення водія отримали 1362 людини. За словами адміністраторки сервісного центру МВС у Хмельницькому Вероніки Ягринець, 12 з них оформили документ міжнародного зразку. Наше національне посвідчення водія, воно відповідно до Віденської конвенції 68-го року, воно визнається майже всій Європі. Тобто, якщо люди хочуть трошечки кудись далі поїхати, наприклад, Канада, США, то тобто потрібно зробити книжечку-додаток до нашого національного на 3 роки, яка видається, це міжнародне посвідчення водія. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. 3 медзаклади Хмельниччини отримали нові цифрові рентген-апарати, розповів Суспільному директор обласного департаменту охорони здоров'я Олександр Завроцький. Вартість одного складає майже 2,5 мільйони гривень. Це поставки з сил Міністерства охорони здоров'я. Заклади, які отримали, це Ізяславська лікарня, Городок, Кам'янець-Подільська, Слобідка, Ключа-Ілівецька. Потребами формують департамент охорони здоров'я, потребами ми надаємося Міністерству охорони здоров'я. Міністерство охорони здоров'я відповідно поданих заявок здійснює при відповідних можливостях до придбання медичного обладнання. Звичайно, обладнання потрібно, тому що це категорія дороговартісного обладнання. Городоцька багатопрофільна міська лікарня потребувала нового сучасного рентген-апарату, каже директор медзакладу Олександр Кушнір. Це сучасне рентгенове обладнання, яке ми отримали. Ми його встановили в реанімаційному відділенні. Це пересувний рентгенове апарат цифровий. Тобто не потрібно робити знімки, а зразу вся інформація після проведеного обстеження виходить на екран. І можемо бачити, в реанімаційне відділення поступають пацієнти як з черепно-мозковими травмами, так і з інсультами, так і коли були епідемія ковіда, дуже багато пацієнтів у важкому стані зразу поступало туди. І нам для того, щоб зробити знімок, подивитися, наскільки вражені легені, потрібно було перекладати певних зусиль. Зараз це ми зможемо на місці все зробити. Єдиний в Україні штаб для внутрішньопереміщених осіб з вадами слуху діє в Хмельницькому. Яку допомогу надають? В обласному центрі облаштовують реабілітаційний центр для поранених тварин. Коли і за яких умов вони зможуть переїхати? Евакуйовані з Донеччини. Де та в яких умовах зараз проживають внутрішньопереміщені особи? 14 працівників комунальних підприємств Хмельницького вже вдруге поїхали відновлювати будинки Чернігова. Про це Суспільному розповів заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок. Цього разу вони більше направлені на остіклення вікон в під'їздах. Основні роботи по покрівлях ми виконали минулого разу. Також після нас в допомогу приїжджали ще хлопці з Івано-Франківська. Найбільш така рутинна робота, трудоємка – це саме скління, тому цього разу хлопці поїхали допомагати склити. УМК «Центральна», УМК «Південно-Західна», УМК «Проскурівська», УМК «Озерна», працівники КП «Зеленбуд» і автопідіймач «ЗМІ Світло». Відновлювати Чернігів хмельницькі комунальники будуть 2 тижні, каже чиновник. Сьогодні я буду... Все це розфасуємо, поділимо, потім ми зв'яжемося з нечуючими нашого регіону, які приїдуть до нас, і ми все це їм віддамо. Тобто порозносимо всі ці пакунки, які нам передали. Всім дуже дякую. Немає слів для того, щоб виразити всі ці емоції, які зараз відчуваю. Тобто зараз в такому трішки шоці перебуваємо. Це відео надіслав керівниці штабу Галині Воробель, нечуючий житель Харкова, який під час повномасштабної війни залишився в місті. Від лютого штаб передав нечуючим по всій Україні 10 тонн гуманітарної допомоги, каже Галина Воробель. Наразі волонтери розіслали всю допомогу і очікують прибуття наступної партії.
мене ти підуть, чому тільки не чуєте? Я говорю, тому що чуючі люди можуть подзвонити, піти, питати, дати пункт роздачі допомоги, там читають пісню, розказують, люди чують. А наші глухі перекладача підучого, вони не можуть знайти вихід цієї ситуації. Спочатку допомогу в гарячі точки відправляли з запасів дитячого садка та школи, на базі яких розмістили штаб. Пізніше з ними поділилась місцева влада. Ідея створити на базі школи штаб в працівників з'явилась, коли в перший день війни до них стали звертатись знайомі з міст, де ведуться бої, розповідає Галина Воробель. Потім я ціле задумалася, я зрозуміла, що зараз ці глухі будуть їхати з Києва, з інших точок, треба щось робити. І так виникло рішення створити штаб глухих біженців, щоб допомогти ночуючим людям, які переміщаються через місто. Нам порекомендували приєднатися до штабу волонтери Поділля, який знаходиться в Шевченку, надати туди перекладача за своєї мови, і глухі, які їхали до Хмельницького, зразу зверталися в штаб. Основна проблема, з якою стикаються нечуючі люди під час війни – доступ до інформації, говорить керівниця штабу. Наприклад, виступають по телебаченню, буваючи виступають начальники, там, високопосадовці, не завжди є перекладач. Хочеться, щоб це, щоб крізь на всіх точках був перекладач, тому що для нас зараз дуже важлива ця інформація. Галина Воробель розповідає, від початку роботи штаб прийняв близько 700 нечуючих людей. Діана Колесник, Світлана Крентовська. Новини на Суспільному. Хмельницький. Три вибухонебезпечні предмети часів Другої світової війни знищили сапери управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Хмельниччини. Цю інформацію повідомив пресофіцер ДСНС області Віталій Гричанюк. За його словами, один з них виявили на території Дунаєвецької багатопрофільної лікарні. Місце маркували та загородили. Сапери вилучили вибуховий снаряд та за кілька годин знищили його. Працівники групи піротехнічних робіт нагадують жителям області: заборонено наближатися до підозрілого предмета, пересувати його або брати до рук, кидати, вдаряти по ньому, розпалювати поряд багаття або кидати до нього виявлену знахідку, приносити предмет додому. Загалом з початку року піротехніки знищили 248 вибухонебезпечних предметів часів Другої світової війни. Реабілітаційний центр для поранених тварин облаштовують волонтери у старій котельні поблизу шпиталю ветеринарної медицини. Про це розповіла одна з ініціаторок створення центру Оксана Данілова. За її словами, там тварини проходитимуть реабілітацію після лікування та операцій у шпиталі ветеринарної медицини. На облаштування реабілітаційного центру волонтери витратили 45 тисяч гривень. Ще на 25 тисяч виділили бетонного розчину, щебню та піску місцеві підприємці. Для закінчення ремонтних робіт необхідно ще не менше 50 тисяч гривень і робоча сила. Ідея створення реабілітаційного центру для прооперованих тварин виникла тиждень тому, розповідає одна з ініціаторок його створення, хмельницька підприємниця Оксана Данілова. Ми привезли сюди корма, тому що дуже-дуже вони тут необхідні. І побачили, в якому стані, де знаходяться ці тварини, ці собаки, які рятують життя. І ми вирішили, що треба щось робити. І нам показали цю будівлю, яка була тут заросша. Ну, я не знаю, зараз її хоч видно. І буквально до вечора ми сюди вже привезли перші будівельні матеріали, які купили за власні кошти, того, що часу збирати не було. Після генерального прибирання у старому приміщенні, вивезення сміття і розчищення заростів рослин перед котельнею 3 серпня приступили до ремонтних робіт, каже Оксана Данілова. Сміття було гори. От. Тут на даху берези росли, на даху. От. Ви бачили, які отвори. Встали, почали, хоча ми, в принципі, не будівельники, мої хлопці, покласти за день 8 кубів бетону і 8 кубів піску щебнем намішати, ну, спини тріщали, але ми хочемо швидше закінчити. Все впирається в допомогу. Зараз їдемо по вікна, тут треба хоча б 4 вікна для денного світла, от, і справимось, метал нам обіцяли. У реабілітаційному центрі для прооперованих тварин планують облаштувати 12 вольєрів. Закінчити усі роботи планують за кілька тижнів, каже одна з ініціаторок створення реабілітаційного центру хмельницька підприємниця Мар'яна Овчарук. Ми просили волонтерів, своїх друзів допомогти нам прибрати приміщення і для того, щоб вже почати щось тут робити. Ну, залили бетонну підлогу, а впереді ще дуже багато роботи, і штукатурка стін, і вставляння вікон, дверей, ну, і проводка, і дах нам треба відремонтувати. Олексій працює на підприємстві Оксани Данілової. Зараз змінив профіль своєї роботи – штукатурить стіни. Сьогодні вже шостий день
від початку, як ми тільки нас зайшли сюди. А то, що ми не на своїй основній роботі, це таке діло, вона почекає. Нині прооперовані тварини мешкають в актовому залі та кабінетах шпиталю. Ті, які не мають відкритих ран і можуть самостійно пересуватись у вольєрах на вулиці, розповідає начальник першого військового шпиталю ветеринарної медицини України Кирило Чумаков. Це свого роду буде стаціонарне відділення. За допомогою наших дівчат-волонтерів зараз робиться повноцінний, як ви сказали, реабілітаційний центр, стаціонарне відділення, де будуть проходити реабілітацію службові собаки. Ми плануємо нові виїзди в зону бойових дій, з яких ми знову привеземо поранених тварин і вже будуть нормальні умови для того, щоб їх лікувати. У шпиталі прооперовано 112 тварин, 87 з них – службові. Кількість тварин, яких ми оглядали, оперували чи лікували разом з тваринами вимушених переселенців, сягає вже більше 5 тисяч. Якщо ми закінчимо це відділення, цей реабілітаційний центр, я думаю, що процес виздоровлення піде набагато швидше. Наталя Сідова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Жителька Костянтинівки Раїса з родиною евакуювалась до Курівки тиждень тому. В рідному місті, яке почала руйнувати російська армія, місцева влада організувала евакуацію жителів. До Хмельницького їхали евакуаційним потягом. Каже, до їхнього приїзду в приміщенні школи вже все було готове. Приготували ліжка, забезпечили водопостачанням та харчуванням. Вважає, їм пощастило евакуюватись із прифронтового міста саме в цей час. І діти от спокійно, все, спять спокійно, встають спокійно. Повертатися додому, говорить, навіть після закінчення війни не захочуть. А що там робити? Ні, во-первых, що бомбят, а во-вторых, що ні роботи, нічого. Родителей у нас нет, нікого нет. Ну, да, що квартира осталась, от як і у Наташі теж, і у нас теж. Тобто все, що наше там було, все, ну, що? Мені кажеться, що найголовніше – це життя дорожче. Переселенка Наталія в Костянтинівці проживала з чоловіком та трьома дітьми поблизу школи, яку обстріляли російські війська. Розповідає, на початку повномасштабного вторгнення обстріли були нерегулярними, місто почали руйнувати останні місяці. І коли вже попали в нашу школу, ось якою я живу, наш дім рядом стоїть, шеста школа, тоді я вже серйозно спугалась. Очень повлияло, навіть на нервну систему, діти теж спугались. Евакуація з Костянтинівки, каже жінка, її та родину не злякала. Я не дуже боялась, тому що я знала, що нас будуть супроводжувати волонтери, і ну, можна бути завжди на зв'язі. Я не дуже боялась. Переселенка говорить, головне, що діти опинились у безпеці і не чують пострілів та вибухів. В Курівці з родиною, каже Наталія, хочуть перезимувати. Діана Колесник, Світлана Крентовська. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі.